Так, дивіться, зараз склалася унікальна ситуація. Завдяки інтернету я знаходжуся в Маріїнському парку біля пам'ятника Ватутіну. Зараз координую допомогу нашому оператору, який знаходиться з боку фестивальників. То я зараз піду наліво, я біля тої хатинки, значить, постараюся його зустріти, цього Вадима. Вадим — це такий великий хлопець, так? Да. Я зараз підійду туди і зараз побачимо, шановні глядачі, якщо нам пощастить. Добре, в прямому ефірі. Це все, дякую. Унікальний момент, як з Майдану в Маріїнський парк передається акумулятор для стріму, тому що я вже в ефірі більше 4 годин, кажуть, і все ще стан зберігається напружений. Шановні глядачі, пишіть, а раніт завжди в гуще события, каже нам снайпер Ван. Ні, дивіться, гуще события і спільна цивітня, більше, що ми із обох боків висвітлюємо події. Ну, хоча, чесно кажучи, я вважаю, що це добре, що є багато стрімерів, які одночасно показують події з різних сторін, тому що люди мають право на інформацію.